Сьогодні, 23 лютого, в усьому світі відзначається Міжнародний день стерилізації тварин. Ініціатор проведення Міжнародного дня стерилізації тварин – авторитетна міжнародна організація Human Society International. Міжнародна гуманна спільнота – це благодійна громадська організація, яка існує від 1954 року і налічує понад мільйон членів. Продовж усього лютого проходять найрізноманітніші заходи, приурочені до цього дня, які спрямовані на популяризацію стерилізації та кастрації тварин. Як декларує на своєму сайті організація Human Society International, головна мета дня стерилізації – переконати якомога більше людей стерилізувати своїх хатніх улюбленців, аби безпритульних тварин у світі поменшало. 23 лютого 532-му візантійський імператор Юстиніан I наказав побудувати нову православну базиліку в Константинополі – собор Святої Софії, символ золотої доби Візантійської імперії та один із символів сучасного Стамбулу. За часів Візантійської імперії собор перебував у центрі Константинополя поруч із імператорським палацом, на місці якого тепер стоїть блакитна мечеть. Нині собор розташований в історичному центрі міста в районі Султан Ахмед і діє як музей. Висота Софійського собору – 55 метрів, діаметр – 31 метр. Понад 1000 років Софійський собор у Константинополі залишався найбільшим храмом у християнському світі до будівництва собору Святого Петра у Римі. З 1985 року храм занесений до переліку світової спадщини ЮНЕСКО та називається восьмим чудом світу. А ще цього дня відбулись такі події. У 1863 році англійські мандрівники оголосили про відкриття ними джерел представниці найдовшої річкової системи, що знаходиться в Африці, річки Ніл. Довжина Нілу складає 6853 кілометри. У 1874-му британський майор Волтер Вінгфілд запатентував нову гру на свіжому повітрі, яка нині усім відома як теніс. В Україну теніс завезли англійські купці, які в 1890 році створили тенісні клуби в Одесі і Таганрозі. Згодом теніс поширився і в інших містах України, а в 1913-му відбулися тенісні змагання у Києві. У 1997 році науковці з Единбурга, Шотландія, повідомили про успішне здійснення клонування дорослої вівці. Ягня, народжене в липні попереднього року від сурогатної матері, було назване Доллі, і його генетичний код повністю відповідав коду рідної матері. Вівця прожила до лютого 2003 року. У цей день, 23 лютого, народилися такі історичні постаті, як англійський композитор німецького походження Георг Фрідріх Гендель, відоміший твір автора «Месія» – ораторія на тексти Біблії короля Якова, що зазвичай виконується на Різдво Христове. Творчість Фрідріха Генделя вплинула на таких композиторів зі світовим ім'ям, як Моцарт і Бетховен. Український художник-абстракціоніст Казимир Северинович Малевич, український художник-авангардист українсько-польського походження, один із засновників нових напрямків в абстрактному мистецтві, супрематизму та кубофутуризму, педагог, теоретик мистецтва. Найвідоміша картина Казимира Малевича «Чорний квадрат» написана найімовірніше у 1915 році, зберігається у Третьяковській галереї. Цю картину, написану в заснованому автором стилі супрематизму, Малевич вважав вершиною своєї творчості. Серед відомих особистостей 23 лютого народився американський кінорежисер, лауреат премії «Оскара» Віктор Флемінг. Відома режисерська робота «Американська мелодрама» за екранізацією одноіменного роману письменниці Маргарет Мітчелл «Віднесені вітром», ця стрічка була відзначена 10 нагородами «Оскар».